Программы 248, 255, 328, 394, 437. Юніори, 2 Е-клас. Ча-ча-ча. Дякуємо, оплески для вас. Самба. До свого виходу на паркет готується категорія юніори 1 Е-клас. Ну а ми збираємося, ніхто не здається. Давайте, вже нема куди берегти свої сили, зараз можна отак от. Для себе, для глядачів, для суддів. Під бурхливі оплески! Ще! Чаєм! Keep my hands to myself. Take a listen, I'll put a microphone on the shelf. In case my little baby girl is in need, and I'm coming.
уже станцевали, а у нас еще три финала. И на один из них я приглашаю категорию юниоры 1Е класс, латиноамериканская программа, пары с номерами 50.